Доброго мирного дня вам. Нова епічна. Де капітан? А де капітан? Я б сказав, де. Вчора якось легко дали нам взяти 5-й рівень рідкісної. Так дуже важко було дістатися до 5-го в останні часи. На вчора відносно 5-й рівень. На 5-й рівень взялася передостання. Так, це не та шляпа. Передостання, 5-й рівень. Що воно там, де там ті рекорди? В квесті в першому отворі дали приманки, більш не давали. Яка у нас там хитрожопа приманка сьогодні? Джекпот 20 штук дають. Непогано вони хочуть з мене 300 перлин за 5 прокрутів. Зовсім знахабніли. Все менше і менше часу залишається на цю подію. Тут трохи більше. Сьогодні вже не буде, а буде сьогодні. Нереально виконувати вже завдання в цю подію. Виклики на спеціально якось так пішли непевно вчора і закінчилися. Так, як підмітив вчора мій глядач, дякую тобі, ловив нову рідкісну, не на рідкісну. Спочатку дуже став радий за підказку, але потім якось прийшла думка, не спрацює ця схема виставляти вудку на нову приманку того виду, яка є сама приманка. Все одно буде задіяне всього ті перки, які без вудки, без на той вид. Зараз перевіримо. Як буде 20 ніндзя черепашок нам знову дають. А що це за такі якісь нагороди? Абсолютно непевні. Така медалька, такі черепашки, такі минулі нагороди. Також помітив таку справу в тих відео там, де
більшість звучить музика, не можу зробити коментарі. Переклад. YouTube цього не робить. Не знаю, з чим пов'язано. Скоріше за все, так як музика звучить більше, то субтитри не створюються. Тому вибачайте, в деяких відео не зможу перекласти субтитри. Це не моя провина. Нам зробили якісь подвійні. Такого ще ніколи не було. Подвійні. І дають нам приманки. Дають нам приманки. Це дуже добре. Хоча б якось. Тільки де ті приманки? Ну ось приманки. 36550. Дуже великі рекорди, щоб отримати. Дуже довго плавати. На ось ще 20-30 К+, це вже більш-менш для виконання. Мої вітання нашим гравцям. Посіли рейтинг 10. Мої вам вітання. Поїхали виконувати цей непотріб. Зараз подивимося, схема спрацює. Поставив нову спеціально. На епічну. Хоча вона й автоматом повинна застосуватися на епічну. Так як це саме краща вудка з останніми перками. Але чомусь, як ти правильно помітив, застосовувалася на легендарну карта локації. Не помітив. Не помітив. Капітанська риба-папуга. Які хороші відразу рекорди. Дерево прокачане. Виявилося, дерево прокачане. Перегляну відео. На відео буде... Ні, бачите, перки 4,6 і 20. Можливо, останній перк застосовується. Не вийде зробити далі перевірку. Подивлюся на відео потім. Останній перк був застосований перший раз. Хоча буде однаково, все одно приманка висіла на епічній вудці.
потрібно буде дуже довго. У нас приманки не забираються, ні. Такого немає. Дуже довгий квест. Поки все поплаваєш. І скоріше за все, чим далі просуваєшся, тим завдання будуть складнішими. І здобути епічну, якщо вона навіть є, буде нереально важко. Відкрию завдання, вони для мене нереальні. Можливо, пощастить. Маю підозру, десь пропустив щось. Це елітне. Це знову нам дають ту 47к. Гравці, як завжди, мочать з перших хвилин. Другий рівень епічної. Докачати до 3-го. І то вже буде завдання виконано. Як у всіх, прокачані приманки вже сильно. Якщо грати локацію з нуля, то більш-менш локація прокачується. Має нормальний вигляд. На другий рівень повинні рекорди вже заходити більш-менш нормально. Якщо дуже витрачатися, то і 11 зірок, гадаю, залетить на другий рівень. Ніндзя. Як завжди зроблять таку прикрість, буде не вистачати декількох приманок. До прокачки наступного рівня. А що це? У мене такий непотріб відкритий. А, то отрималися приманки. Зрозумів. Третій рівень є. Можна подію далі і не грати. На що у нас тут? Не зрозуміло.
Тут звичайним смертним нема що робити. Я вже зібрав всі приманки. Скоріше за все так. Десь там був космічний рекорд в завданні. І приманки там давали. «49, ні, це 53. «75, 55, оце ви з глузду з'їхали. 42. 42 ще можна, але нагороди нікчемні. 35. Жетони особисто мені потрібні, тому відкрию завдання. З жетонами. Втрачаю дуже багато часу, але обираю хоча б якісь нагороди більш-менш, а нагороди вже по суті закінчилися. За такі нікчемні нагороди вимагають так багацько. 5К дають сьогодні. Додатково. 60. Взагалі дах зірвало. Абсолютно дах зірвало. «55. Там де щось більш-менш пристойне. О, оце нормально. Хоча б на щось більш-менш витратити. А тут що в нас? Незвичайні. Скільки? 40. Назбираю. А потім знову піду. У мене там десь суперзаряд є на епічно. О, так в мене вже й час закінчується. Якраз застосую. У нас битви є там. Повинні бути битви. Серія 3Х. Це сьогодні. Давно не було цієї серії. Це зараз тут будуть монстри. Так, вже є 74 мільйонів сила. Давненько вони нам не ставили. Серію 3Х в битвах. І рівні. 70 мільйонів сила, це десь як мінімум 350 рівень. 400 є рівень у грі.
350 плюс. Сорок. Третій рівень приманки. 11 зірок. Не буду час втрачати. Супер заряд. 52. Ого. Це нереальні показники. Це абсолютно нереальні показники. А як я цього монстра хотів сказати обігнати, але можна сказати обігнав. Так як в мене третій рівень, я дуже сумніваюся, що в тебе третій рівень. І ліцензію маєш. Це щось в мене тільки що було неймовірне. Потрібно було відкривати завдання в квесті. Там, де багатько дають. Але ж хто знав. Незвичайні. Два поспіль нехай буде. Ліцензія, ні, це не про мене. 42. Так як 50 було, то можна відкривати. 3. 60 нехай буде. Ці рекорди вже не повторяються. 53. Хто б знав, 53, 550. А у мене який? 52. Можна ще кудись витратити. Трішки жетонів. Підвищити свою силу. Трохи запас жетонів є. Можна на щось витратити. Є вираз, гроші повинні працювати. Якраз і тут воно доцільне. Жетони лежать без справи, а повинні виконувати свою якусь ціль. І що нам там дало? Одне бридкіше за інше. $500. Супер. Човник повністю прокачаний. Так, поки у мене є супер заряд, скористаюся і на цю гедоту. На епічній ця гедота якраз. Можливо, спрацює. Давайте одночасно і в поєдинок.
Мені тут нічого не світить абсолютно. Вчора тут нічого не світило, а сьогодні так взагалі. $87. Хай тебе грець. А невже дадуть виграти? Дивіться, що відбувається. А чому нам вчора не дозволили виграти? Скоріше за все, це помилка в грі. Іншого пояснення немає. Це може бути тільки помилка в грі. Бах. Бах. Суперзаряд. 66. Дуже хороші нагороди, коли 11 зірок. Падає золота. 66. Ось і падає золота монета, за яку я вам казав. Хоча, гадаю, ви це й без мене знаєте. Кажу тим гравцям, показую, хто цього ще не. Ловив і не знаю. Змінили налаштування в грі. Так незвично. Повинен сказати, можливо, нам сьогодні якось пощастить в цій події. Заберемо останню. Але є одне але цих злих, або як вони там називаються, наживок у нас дуже мало. Тому так, що нам тут дадуть або не дадуть? Підпирають мене. Дуже сильно підпирають. Що у нас там по завданнях? Переможіть. Давайте. Нас власники гри дуже сильно просять. Не виконаємо їхнє прохання. Виграємо пару поєдинків. Не хочу дарма палити наживки. Не буду всі використовувати. З цими поєдинками, з цими трофеями, з підбіром суперників абсолютно незрозуміла річ. На малому твінку в мене трофеї приблизно 1 мільйон 800. Це сила. Трофеї 1700-1500. Десь в таких рамках. Там такі якісь звірі попадаються. 70 мільйонів, 60 мільйонів.
Я граю зараз на цих трофеях, але особливо не зустрічаю таких. Що за відбувається в цій грі? З одного боку вам раджу зливати ці трофеї, але це логічно. Це абсолютно логічно. У нас 2 завдання виграти 2 поспіль поєдинки. Тут потрібно вмикатися. Нагадаю, ці звірі нам особливо не дадуть виграти. «40». Також непогано. 46 також непогано. Не подивився завдання. В додаткові події. Суперзаряд не хочу працювати. 4-ту вимкну. — 45 не перебиває суперзаряд. Елітні там потрібно, не потрібно. Невелика втрата. 2 поспіль виграю. Це вже не так складно. Відразу він мені не сподобався. Що хотів подивитися? Ліцензію хотів подивитися. На ліцензії немає. Видно, гравець розбирається в грі. Ліцензія на поєдинки хороша. Зірки нам дають. Потрохи чорний падає. Потрохи спеціально росте. Але до максимального рівня не дотягну. 9. Дуже багато. Вимагають вони приманок. Такі справи, такий початок. Мої вітання нашим гравцям.